Карантин тривалістю в рік. Саме стільки українці живуть в умовах пандемії. За цей час ми стали більше приділяти увагу своїй гігієні, а невід'ємними складовими повсякденного життя стали маски, дезінфекція та соціальна дистанція. Протягом року на Сумщині, як і в Україні, в цілому закривали кафе, припиняли роботу транспорту, а підприємці виходили на численні мітинги. Давайте разом згадаємо, як усе починалося та як сумчани адаптувалися до умов карантину. З 17 березня 2020 року у Сумах припинили роботу більшість закладів обслуговування, окрім аптек, продовольчих магазинів та заправок. Деякі установи перейшли на дистанційну форму роботи. До таких заходів вдалися, аби попередити розповсюдження коронавірусу на території міста. У квітні ввели нові правила проїзду у громадському транспорті. Спочатку він працював у режимі спецрейсів, перевозили лише певні категорії населення. Займати можна було тільки сидячі місця. Водії мають перевіряти у пасажирів документи, що посвідчують особу та довідку з місця роботи. Втім, по факту ми побачили, що ніяких документів пасажири не пред'являють, а просто сплачують за проїзд. Дали будуть пропуска, не всім дали пропуска. А зараз пропуска є, показують? А, не всі, рідкості показують, рідкості. А якщо нема пропусків, пускаєте чи ні? Так. Да. Певні зміни відбулися і в роботі продовольчих магазинів. На вході до супермаркетів з'явились дезінфікуючі засоби. Поруч із касами на підлозі з'явились стрічки для дотримання дистанції в чергах. Усі відвідувачі та продавці обов'язково мають бути у масках. Навесні у магазинах спостерігався ажіотаж на деякі товари. Особливо швидко люди скуповували лимони, імбір, антисептики та маски. Аби зменшити розповсюдження коронавірусної інфекції, у Сумах почали дезінфікувати під'їзди у будинках. В першу чергу це робили там, де жили хворі на ковід. Крім цього, обробляли і дороги міста. Ми проводимо рано вранці, пізно ввечері, вночі. Саме ця дезінфекція буде проводитися по всіх вулицях. Першочергово це там, де сьогодні люди, більшість людей знаходиться на самоізоляції. У травні на в'їздах до Сум облаштували дезбар'єри для автомобілів, обробляли ті транспортні засоби, водії яких були в інших областях та за кордоном або мали підвищену температуру. Перші послаблення карантину відбулися з 11 травня минулого року. Тоді відновили роботу літні майданчики кафе та ресторанів, непродовольчі магазини. Гості є, і ми тому дуже раді. Соблюдаємо абсолютно всі норми, які треба соблюдати. Це у нас утром дезінфекція всього поміщення, не тільки літньої площадки. Кожні 2 години так само дезінфекція столів. Абсолютно пластикуємо всі прибори, тарілочки. Заказуємо, надаємо так само в закритій посуді. Також згодом запрацювали кінотеатри. Окуляри та захисні маски стали невід'ємними атрибутами, а місця можна було займати лише 2 через 2 у шаховому порядку. Влітку та на початку осені захворюваність на коронавірус трохи вщухла. Деякі сумчани почали нехтувати носінням масок, тож наші кореспонденти проводили експеримент та з'ясовували, чи слідкують у закладах та ТРЦ за відвідувачами, аби вони одягали засоби захисту. Як показала практика, у магазинах та транспорті жодних зауважень не робили. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чому ви без маски є? Зняв, тому що. Осінь змінила і життя школярів. Вперше в освітніх закладів 1 вересня не було традиційної лінійки. Вплинув карантин і безпосередньо на організацію навчального процесу. Зайшовши до школи, ми бачимо стрілочки, які вказують напрямок руху. Зелена для початкових класів, а синя для старшокласників. Якщо ситуація з коронавірусом погіршувалась, у навчальних закладах вводили дистанційне навчання. Коли ж восени розпочалася друга хвиля коронавірусу, урядовці почали говорити про введення карантину вихідного дня. І вже з 14 листопада він почав діяти. За його правилами, у суботу та неділю не мало працювати нічого, окрім продуктових магазинів, заправок та аптек. Позаду нас знаходиться торгово-розважальний центр «Євробазар». Тут сьогодні дотримуються правил карантину вихідного дня. Ні нам, ні відвідувачам не вдалося потрапити всередину. Написано «Вхід в масках, йдемо на центральний вход». Подергали двір, закрита. А на зміну карантину вихідного дня в Україні запровадили січневий локдаун. Ввели його задля того, аби розірвати ланцюг захворюваності. Більшість магазинів перейшли на онлайн-замовлення. Розважальні зони не працювали. Наразі ж в Україні діє адаптивний карантин. Сумщина перебуває у помаранчевій зоні епіднебезпеки. Втім, якщо ситуація не покращиться, вже незабаром ми можемо опинитися у червоній зоні. Новини СТС.